Найкраще дітям. У школах нове меню. Корисне, збалансоване, поживне. Принаймні так заявляють у міськраді. Батьки ж скаржаться на резинові котлети, холодні каші та неістівні фрукти. А що про шкільні обіди думають дніпряни? Зараз дізнаємось. Самі розумієте, найсмачніша їжа – це у матусі. Де що в мене зараз? Зараз ми кладемо горішки, сухофрукти, яблука і банан, так? Хоча якщо харчуватися лише вдома, рано чи пізно від домашньої кухні все одно прийдеться відмовитися. І чим раніше ми відмовимося, тим краще буде для здоров'я дитини. Все хорошо. Чи жалілося він на якість сніданків? Та ні. Ну як, воно все свіже, все упаковане, так все хорошо зроблено. Готувала для своєї дитини 3 роки сама у школу, і в цьому році ми почали користуватися шкільними завтраками, і мені більш подобається, коли хтось готує. А сама дитина задоволена? Так, да, так, задоволена. Їй не подобається, вона їсть лише фрукти, це виноград та яблука. Іноді салат з капусти, але це дуже так рідко. Не завжди подобається. Інколи каже, що була не дуже вкусна каша, маленька порція, одна ложечка розмазана. Інколи не буває м'ясного нічого, тільки яєчко чи хліб з сиром і все. Да, в основному їдять. Ну, іноді щось, звісно, вони не люблять, але з іншої сторони, це ж вполне естественно. Він у нас не такий їстівний. Так що. Він їсть ще вдома, а тут він є. Ми йому тормозок даємо, все це. Так що він знімається, ну він теж не обідається. Поки, мабуть, ще малий період пройшов. Ми їздимо, беремо овочі, фрукти, там виноград, яблука там дають. А таку пищу він поки не кушає.